Східно-карпатська військова операція стала останньою у визволенні України від фашистів. В результаті німецькі війська залишили спочатку Ужгород, а згодом і прикордонний ЧОП. Як і Рівненщину, Закарпаття визволяв Перший український фронт, але на крайньому заході його підтримував 4-й український фронт та 1-й чехословацький армійський корпус під командуванням Людвіга Свободи, який, до речі, було створено саме на теренах нашого краю. Вже після визволення Рівного, десь навесні, це березень-квітень 1944 року, тут дислокувалась бригада Свободи, і 10,5 за останніми вже даними чеської сторони, 10,5 тисяч чехів, уродженців Рівенщини, ну і Волині, увійшли в цей корпус, і бригаду, вибачайте, і бригада була переформована у корпус. В жовтні 44-го, коли Ужгород ще був окупований німцями, Рівненщина вже почала відбудовуватися, оскільки її було звільнено на початку року. Зводячи на руїнах освітні та культурні заклади і відбудовуючи промисловість, наша область відразу почала допомагати фронту. Фонд Червоної армії було здано 36 тисяч зерна, тисяч тонн зерна і 6 тисяч тонн м'яса. Фонд Червоної армії передавалися хліб, передавалися продукти. З власних заощаджень рівненчани передали 8 мільйонів карбованців на будівництво танкової колони «Ровенщина». Нині про воєнні роки нагадують лише розповіді очевидців, фотографії та музейні експонати. В обласному архіві і досі зберігають відреставрований номер газети «Червоний прапор» за жовтень 1944 року. Там надруковане привітання з визволенням України. Минуло 66 років, і нині про 28 жовтня рівняни здебільшого нічого не знають. Не знаю, що за свято 28-го. 31-го вибори, а 28-го не знаю. 28 жовтня? Ні, не знаю. День визволення України, вам щось про це говорить? А, ну так, звичайно. Але хіба це 28 жовтня був? Ні, не знаю. Ми знаємо, що буде День писемності. Це буде трошки раніше. Так, да, ну це буде трошки пізніше, а 28-го ми не знаємо. Оксана Жужельська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».